Село Стовпченці. Тут на обліку у соціальній службі перебуває 14 осіб. Серед них – багатодітні родини. У Тетяни – троє дітлахів. Поки школярі навчаються, рятувальники нагадують Тетяні та її матері правила безпеки під час експлуатації групки. Листівочки покажете дітям, не залишали дітей, були обережні. Жінка каже, усі зауваження надзвичайників слушні, тож їх врахує. Опалює будинок дровами, хоча має й газ. Певнить, малих не залишає без нагляду. Ми стараємося їх не залишати самих. Максимум, там, щоб там 10 хвилин, це десь вийти, там, дати курам, там ще щось, отаке все. А це вулиця Лесі Українки. У напівзруйнованій хатині тут живе онкохворий Анатолій разом зі своєю дочкою. У неї соцслужби забрали дітей, а от за хворим батьком їй теж ніколи доглядати. Та віддати чоловіка у притулок не можуть, бо не самотній. Раніше вони палили обше серед хати, просто собі зробили таку пічечку серед хати, а на сьогоднішній день там вимурована невеличка групка, і так вони опалюють. Соцпрацівниця додає, допомагають Анатолію харчами сусіди, а нещодавно у будинку поблизу сталася пожежа, тож побоюються, щоб і хата навпроти не згоріла. Загорівся в каміні десь саджу, то стали гасити, то розірвало той камін. Готується до холодів і цей чоловік, просить називати його Борисом. Каже, знає, як безпечно палити у грубці дровами. Для печки, щоб все було в порядку, металовий ліст, щоб на полу, щоб від печки, мебелі, щоб метр розстояння, щоб було до печки розстояння, щоб спокійно, безпечність було. Хоча зими тепер і не такі суворі, як у попередні роки, та навіть маленька жаринка може накоїти лиха. Частина господарів, які мають газ, переходять на тверде паливо через економію. А от малозабезпечені родини перебувають на контролі відповідних служб, хоча і вони не завжди можуть вплинути на ситуацію. Якби це були одинокі люди, то їх можна було десь направити в будинок-інтернат, а так як в них є близькі і рідні, і сільська рада тут не в змозі їх примусово якось попливати, щоб їх десь відправили. Рятувальники кажуть, такі рейди проводять з настанням холодів та впродовж усього опалювального періоду. Більша увага – соціально вразливим сім'ям. Малозабезпечені сім'ї, багатодітні, саме таким сім'ям, щоб довести до них основні правила пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електронагрівальних приладів. З початку року в Хмельницькому районі в житловому секторі виникло 47 пожеж. Тетяна Москальчук, Олександр Саричів. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.